Мені звати Сергій Лещенко, я та журналістка програми Слідство інфо Євгенія Моторевська. Ми вас вітаємо в підсумковому випуску програми. Що це було? Де ми розповідаємо про те, що насправді відбувалося в українській політиці протягом цього 2018 року. Поговоримо про ключові для України події 2018 року. Пригадаємо найбільші корупційні оборудки та персон, які грали вирішальні ролі в політичному житті країни. Українська політика залишається просякнутою корупцією і схеми, в яких українські громадяни фактично збагачують правлячі клани, вони не але в нас є номінація. Це «Роттердам Плюс це схема, як державна підприємство Центренерго ледь не потрапила в руки смотрящих президента, і як найбільше родовище Юзівське, все таки під кінець року. Зрештою, ми бачимо, потрапляє в потрібні руки. Про це ми обговоримо детальніше в нашому сюжеті. Зрада та перемога, підбуваючи підсумки року, редакція проекту Що це було, вирішила зіставити власний рейтинг подій, що відбувались протягом 2018-го. До номінації схема року увійшла спроба приватизації Центренерго. Останнє державне підприємство, яке виробляє електроенергію на тес, мало перейти у власність найближчого до президента Порошенка підприємця Віталія Кропачева. Однак, сумнівний сценарій вдалося зупинити за допомогу міжнародних дипломатів. Проте навіть ризик викриття не зупинив. Схематозників так інший привабливий актив, схоже, таки приберуть до своїх рук люди з оточення президента. Йдеться про величезне юзівське родовище газу, яке в часи Януковича передали світовому гіганту Shell для видобутку сланцевого газу. А зараз переписали на маловідому голландську компанію Юзгаз, яку злі язики прив'язують до Ігоря Кононенка. Але переможцем номінації схема року стала формула «Роттердам Плюс. Це метод отримання надприбутків Рінато Махм. Метовим і його тіньовим партнером з банкової, і цього року розмір сягнув 35 мільярдів гривень. За це заплатила вся Україна, виходячи з розрахунку, що для її виробництва використали вугілля високої якості, закуплене в Роттердамі та доставлене через всю Європу в Україну, тоді як насправді використовували низькоякісне вугілля або з українських шахт, або з окупованих територій, яке потрапляло в Україну під видом російського. Підприємство Центренерго це не просто декілька теплових електростанцій, це можливість збагачуватися за схемою «Роттердам Плюс, схема, яка витягує з кишень українських громадян надприбутки в інтересах правлячих кланів і, зокрема, Ріната Ахметова. І от другим бенефіціаром цієї схеми мав стати новий власник «Центренерго», яким за планом мав стати цей Віталій Кропачев, людина, яка має дуже сумнівне, скажімо так, маловідоме минуле, який вже за часів Порошенка став таким собі новим Курченком. На нього почали оформити різноманітні активи в тому числі попереднього президента Януковича, але ці схеми вдалося зупинити завдяки розголосу, який піднявся і в суспільстві, і серед міжнародних дипломатичних кіл. Ну насправді ти знаєш, якби е, все ж таки ця приватизація відбулася. Я думаю, що саме ця схема була би названа нами з тобою схемою року, тому що центр енерго надзвичайно важливе е, державне підприємство. Це фактично три три теплові електростанції. І тільки завдяки дуже великій увазі ти правив, там і дипломатів, і журналістів, і народних депутатів, і от е, наші колеги з економічної правди вони записали інтерв'ю з паном е, Віталієм. Кропичевом і він дійсно висловлював своє незадоволення тим, що приватизація не відбулася. Але, але... мене найбільше тут зацікавило в цьому інтерв'ю, що його запитали: а де ж ви гроші збираєтесь брати? Це Тому 6 мільярдів що 6 мільярдів гривень. Це все таки велика сума і легальне походження цих грошей треба пояснювати. І Кропич сказав: Ви знаєте, в нас був спільний пул інвесторів, але хто такі його партнери в цьому пулі інвесторів, він не назвав. І я всі підстави вважати, що це було просто намагання. Легалізувати через приватизацію ті гроші, які він, але фактично, не він, а його старші партнери, які входять в оточення президента, виводили з того самого центр бо це є. Традиційна українська корупційна схема, коли спочатку ти ставиш свого керівника державної компанії, потім операційна діяльність починає працювати в інтересах клану, який представляє цей керівник. А потім за ці е, гроші, які були в схованці, які виводилися, виводилися і там десь не складувалися. Потім за ці гроші приватизовується державний актив. Як це було свого часу, наприклад, з Криворіжсталю. Тому що там перед приватизацією, яка відбулася в останній рік правління президента Кучми, за кілька років до цього посадили так само менеджмент близький до президентської родини. Якісь гроші виводи виводив, і потім за них мала відбутися ця приватизація. Але, зрештою, Центренерго лишилося державній власності, і приватизація вже відбудеться очевидно після виборів президента, тому що до виборів президента є такий період політичної нестабільності, і жоден серйозний інвестор не прийде в Україну брати участь в таких в такий непростий час приватизації. Ну, але насправді давай поговоримо про переможця. Ми говорили про те, в нас є три схеми, але абсолютно на мабуть найвідомішою корупційною схемою України, яка обговорювалася і нами з тобою і на різних телеканалах і в різних програмах. Це є схема «Роттердам Плюс, це схема, яка за якою нібито в Україну постачається вугілля з Роттердаму, і саме через те, що воно нібито проходить якийсь складний довгий шлях, на вугілля додається націнка. Ну загалом там скажімо, крадуть тричі так се мовою неформально. Крадуть чому тому, що по перше крадуть, коли кажуть, що в виробництво української електроенергії використовують вугілля, яке придбали в Роттердамі високої якості. А насправді в Роттердамі вугілля взагалі не купується, а використовується вугілля з українських шахт або з окупованих територій, які приїжджають в Україну через Росію. І воно гіршої якості, ніж вугілля в Роттердамі. Тобто на таке вугілля йде знижка в Роттердамі. Тобто тут перший раз, коли нас всіх. Фактично дурять другий раз дурять, коли кажуть, що це вугілля, купується в Роттердамі, Воно з Роттердаму взагалі жодного разу в Україну не приїхало. І третій раз, коли не покладають на вартість цього вугілля, це транспортування. Тобто воно, начебто, йде з Роттердаму, через 2000 кілометрів, доїжджає до України, і тут на теплових електростанціях спалюється і потім виробляється електроники. Насправді там може бути відстань доставки 50 кілометрів взагалі з найближчих шахт, які є Вріната Ахметова до його теплових електростанцій на українській території, тобто оцих на транспортування немає. Відповідно, це означає, що в собівартості цієї електричної електрики, електроенергії закладається вугілля, яке набагато дешевше, ніж те, що йде в тариф. Відповідно, утворюється надприбуток, який, вдумайтесь, цього року досягнув суми 35 мільярдів гривень. Це фактично кумулятивно з моменту запровадження схеми в 2016 році отримало от такий результат: 35 мільярдів гривень, які Забрали в свої руки хто перше. Це головний монополіст на ринку теплової генерації Рената Ахметов, але також в нього є партнери в цьому, і ці партнери вони мають чінко зрозуміле пояснення, хто цю схему запровадив. Національний регулятор енергетики, регулятор енергетики, підконтрольний президенту Порошенку. І в різноманітний спосіб я переконаний, оце оточення президента воно отримувало частину грошей, які виводилися з кишень, фактично всіх українських споживачів електроенергії. Знаєш, дуже важливо ще додати, що про цю схему говорять не тільки журналісти, не тільки народні, деп... Питати, але й правохоронці. Національне антикорупційне бюро а, почало розслідувати. І при тому вони провели офіційну експертизу. Вони зробили певну аналітику, і вони а, в рамках цього розслідування довели, що ця схема є незаконною, що це корупційна схема, і про це офіційно не раз говорив директор е, Набу, але при цьому немає жодної реакції. Це дуже дивно, коли вся країна е, знає, що відбувається величезний злочин, величезне розкрадання але. Е, Ця схема на такому високому рівні, я не знаю, як коректно це сказати, покривається. Покривається, що навіть орган рівня набу нічого не може становити речі і, і, і розробити. Ось є інформація середини правоохоронної системи, що справді набу було доведено на рівні не просто їхніх припущень, а конкретним дослідженням. Було доведено, що 15 мільярдів гривень це ті гроші, які втрачає Україна за схему Ротердам Плюс щороку. Але для того, щоб це стало частиною доказів, має відбутися експертиза цього дослідження конкретної державної експертної установи. І на сьогоднішній день є великі побоювання, що експерт, який буде проводити це дослідження, що він буде перебувати під тиском адміністрації президента, і під цим тиском він не зможе підтвердити цю цифру. І тому зараз фактично відбувається пошук установи, яка, попри цей тиск, зможе реально дослідити. І підтвердити, чи були ці 15 мільярдів щороку втрачені українськими громадянами чи ні, тому що в попередніх випадках, як ви знаєте, наприклад, по справі рюкзаків Авакова, експерт, який доводив збитки держави, він потім сам опинився під кримінальним провадженням з боку національної поліції. Тобто, Аваков, попри очевидний конфлікт інтересів, відкрив справу на того експерта, який довів збитки від дій його власного сина. Та давай тут ще уточнимо, ми називали дві цифри: 15 мільярдів, і 35, мільярдів, 35... 15 мільярдів, це за один рік так, а 35 а 35 за весь період. Запровадження, а це так, просто почалося, розуміло, чому у нас дві цифри так, лунають. Почалося навесні 2016 року, коли. Регулятор енергетики, який на той момент очолював Дмитро Вовк, це колишній співробітник компанії Рошен і колишній співробітник інвестиційного банку, який фактично обслуговував Порошенка. Тоді цей регулятор запровадив схему «Роттердам Плюс. Хоча напередодні цього запровадження той самий Вовк казав, що в цій схемі немає жодного сенсу, і в цю схему закладено певні тіньові, як я казав, чайові який потім мав отримати е, політичний, скажімо, політичне керівництво держави, і в інтерв'ю, яке він дав, це фразу про чаєві, потім намагалися викреслити прибрати вже в процесі публікації, але воно зрештою потрапило в пресу. Ці загадкові чаєві це і є той корупційний навар, який фактично дерибають між собою правлячий клан і Рінат Ахметов. Ну, давай поговоримо про тих персон, які грали фактично в цьому році вирішально для країни ролі. Ті персони, які, скажімо так, мали доволі великий вплив в країні протягом останніх 12 місяців. І У нас є з цього питання невеличкий матеріал. Номінація Особа року за неї боровся антигерой року Микола Мартиненко, справу якого нарешті передали до суду. Екс нардепа звинувачують у численних корупційних махінаціях. Зокрема, Мартиненку та його спільникам інкримінують за володіння мільйонами гривень через оборудки на східному гірничо-збагачувальному комбінаті та енергоатомі. Ще одним номінантом на звання особа року є Міхайл Саакашвілі, який запам'ятався гучними скандалами в Україні, а також брутальним арес... Рештом та депортацію з країни, але переможцем цієї номінації став Віктор Медведчук, який цьогоріч вийшов із тіні і засвітився у кількох скандалах пов'язаних з контролем над медіа, а також оголосив про повернення у політику з високою долею вірогідності. Вперше з 2002 року Медведчук повернеться до парламенту в якості депутата. Насправді мені хотілося б обговорити Міхайля Саакашвілі. Нагадаю це колишній президент Грузії, який після революції гідності фактично переїхав в Україну. Сказав, що він вважає своєю другою батьківщиною, хоче реформувати Україну. Він очолював. Одеську область був головою одеської адміністрації. Він мав певні теплі стосунки з президентом до якогось періоду. І ми бачили, що Михайло Саакашвілі має доволі непогані політичні перспективи і, і амбіції в тому числі. І, от в принципі, він міг би, мабуть, бути персоною року 2018-го, але ним не став, тому що після конфлікту з президентом. Почалися відбуватися певні події, які призвели до фактично незаконної. Ну я думаю, що ми можемо говорити про незаконну е депортацію Михайля... Саакашвілі. А я нагадаю, що це відбулося в кінці 2017 року. Були спроби його арештувати. Вони були невдалими. А вже на початку цього 2018-го, його просто затримали в ресторані, відвезли в Бориспіль і вивезли в Польщу. Досі досі ми не отримали. Я як журналістка я писала багато запитів. А ми не знаємо за чий кошти це було зроблено. Це було зроблено офіційно, не за бюджетні кошти. Ми не знаємо, хто організовував цю схему, тому що в ній була залучена прикордонна служба. Uh, в, в в ній було залучено співробітники аеропорту Бориспіль, але це мабуть одна теж з найпрозоріших непрозорих історій 2018 року, на які ну, ми не в, в історії. в історії Саакашвілі, як в дзеркалі, видно от, всю сучасну Україну і українські політичні реалії. Спочатку. Колишнього президента, який досягнув реформ на себе на батьківщині, запрошують допомогти з реформами в Україні, і на цьому піаряться всі, хто тільки може. Тобто, президент Порошенко напевно заробив величезну там набір політичних дивідендів, що от до нього приїхав допомагати. Колишні президенти і вони зараз не ведуть разом лад в Україні. Ця пластівка грала не дуже довго, тому що Саакашвілі з часом почав реалізовувати вже свої особисті політичні амбіції. За це його теж засуджувати не варто. Бо ми ж розуміємо, з ким маємо справу. Це колишній. І президенти це політик, який все життя прагнув влади, і в Україні він так, так само прагнув влади. Потім починається вже зворотній сценарій, коли Сакашвілі, і коли його використали для фактичного усунення Яценюка з посади, починають вже самого Сакашвілі витискати з України і роблять це в абсолютно ну, абсурдний спосіб, коли людину позбавляють громадянства, попри те, що українська конституція напряму це забороняє забирати в українських громадян їхнє громадянство. Потім відкривають кримінальну справу з дуже гучними пафосними обвинуваченнями. Згадайте, як. На трибуні парламенту, генеральний прокурор звинувачив Сакашвілі, ледь не в державній зраді, що він отримує там гроші від терористичних організацій, від Курченка. На сьогоднішній день цих справ ну, фактично не існує. Всі, хто були затримані по цим справам, вони звільнені, вони вийшли з під варти. І стало зрозуміло, що правоохоронна вся система вона використовувалась просто лише щоб позбутися конкретного одного політика, конкретно Сакашвілі, щоб його витиснути з України. І на сьогоднішній день цієї ми тут досягнули, і ми маємо такі от ралії, що для того, щоб зберегти владу. Не зупиняється ні перед чим, навіть перед очевидним брутальним порушенням прав людини. Але крім Сакашвілі ще один кандидат на нашу цю номінацію: це є дуже близький до колишніх представників Народного фронту. Колишній депутат Микола Мартинка, ми його назвали «Людиною року, тому що навколо нього, навколо цієї постаті, крутилося дуже багато інформаційних хвиль, пов'язаних в тому числі з намаганням зруйнувати антикорупційне бюро як цілісну антикорупційну інституцію. Ми дава врештай... пригадаємо, що він один з небагатьох високопосадовців. Чия справа передати до суду, тобто національне антикорупційне бюро розслідувало його ймовірні корупційні оборудки, і справа вже в цьому році нарешті розглядається столичним судом. Ну, і... Ми вирішили так згадати про Мартинка, але все таки людиною року назвати іншу особистість. Тобто, в нашій цій неформальній номінації переміг Віктор Медведчук, людина, яка фактично повстала з. Попилу, людина, яка здавалося, декілька тому не має жодних політичних перспектив, на сьогоднішній день стає одним з найбільш впливових політиків в Україні, який контролює телеканали, який контролює цілі галузі української економіки, який має прямий зв'язок як з українським президентом Порошенком, так і з російським президентом Путіним, який вже наступного року з величезної долі вірогідності стане не просто депутатом Верховної Ради, тому що він увійшов в партію за життя, яка має великі шанси на подолання бар'єру, але Очевидно, буде претендувати на місце в керівництві парламенту. А Медведчук дуже добре знає, як управляти Україною, якраз з крісла спікера, віце-спікера, першого віце-спікера, бо свого часу він і проводив парламентські заколоти, будучи віцеспікером парламенту, коли усували легітимного спікера Олександра Ткаченка в 2000 тисячному році, якщо мені так не зраджує пам'ять. І так само він був першим віцеспікером, коли був одним з керівників фактичної коаліції в 2001-2002 роках, і на. Сьогоднішній день, оце реалії, в яких ми опинилися. Ну я пам'ятаю вперше, коли після революції гідності Медвечук з'явився в переговорній групі в мінську. Я пам'ятаю, що це дуже жваво обговорювалося в цьому році, всередині цього року, коли Медвечук дав перше велике інтерв'ю українському телеканалу. Це було сенсацією, мовляв, ось кумпутіна на українському телебаченні. Говорив свої його меседжі. А під кінець року ми отримали ситуацію, коли. Віктор Медведчук є постійно в нашому середовищі медійному, він є ньюзмейкером, він є політиком, який часто дає інтерв'ю. Я спеціально для сьогоднішнього ефіру знайшов в своїй політичній бібліотеці оцю книгу, яку ви не знайдете ні в магазинах, ні в інших, я думаю, там бібліотеках. Це Певний такий лімітований тираж монографії Медведчука, яка називається Громадянське суспільство, український вибір. І фактично тут сказано про світогляд Медведчука дуже багато. Я думаю, що він її писав звичайно не сам, тому що такого обсягу книжку а тут понад 500 сторінок людині, такі як Медведчукно, ну, фізично неможливо зробити, але його погляд достатньо е, так обширено, масштабно окреслені. І от в цьому виданні я знайшов ну, фактично ключовий пункт, з яким він повертається в українську політику. Я прямо можу цитувати: Український вибір це втілення і реалізація ідей федералізму в суспільну свідомість і державну практику, федеративна модель інтеграції суспільства та об'єднання країн. Тобто, Медведчук іде, щоб робити з України федерацію. Тобто. Ідеться про зміну конституційного ладу в Україні, тому що Україна є унітарною державою, а перетворення України на федерацію зробить її дуже легкою здобиччю як агресивного сусіда з півночі, так і фактично може призвести до дезінтеграції України нинішнього вигляду і розпаду України як сільської держави, яка була на момент виникнення української незалежності. Тому це тільки посилює реальні. Обоювання пов'язані з приходом Медведчука до влади, а також підігрування чинного президента Медведчуку як створені його ринків, скажімо так, контроль над ринками автомобільного газу, дизельного палива, так само і консолідації телевізійних активів, тому що згадайте. Понад два з половиною того парламент вимагав санкцій на телеканали Медведчука, і нічого з цього навіть не було розглянуто на Раді Безпеки під керівництвом президента Порошенка. Замість цього канали Медведчука стали дуже лояльними до чинного президента України. Ну, як показали мої колеги, то Віктор Медведчук тим паче має особисті контакти з діючим президентом України. А попри те, що він є близьким до президента Російської Федерації, і це було зафільмовано. А, ну, журналістами розслідувачі так. Вже наступного року ми будемо мати конкретний результат цього відродження Медведчука, І я боюся, щоб це не призвело до серйозних наслідків для зовнішньої політики України, а так само для відновлення інтересів кланів Медведчука, його пов'язаних з ним фінансово-політичних груп вже всередині української політики та бізнесу. Ну і тиші 2018 році також були трагічні для України події. Ми підготували свій невеликий перелік. Давайте подивимося, потім ми з Сергіям обговоримо. Чимало відбулося трагічних подій цього року. Жахливий розстріл дітей у політехнічному коледжі в Керчі. В результаті нападу загинуло 19 осіб, та понад 50 отримали поранення. У листопаді стався напад на українських моряків в Азовському морі, які намагалися перевести свої буксири через Карчинську протоку. Російська сторона відкрила вогонь по ним, в результаті якого були поранені шість людей. Всіх 23 моряків було взято в полон. На початку листопада зупинилося серце відомої активістки Катерини Гандзюк. Вона живаво виступала проти влади і поплатилася за це своїм життям. Влітку невідомі облили її кислотою біля власного будинку. Попри успішні численні операції та тривалу реабілітацію, Катерина Гандзюк все ж померла. Ця історія стала своєрідним трагічним символом року, коли напади на активістів, побиття та провокації стали буденністю. Ми згадали Керч, тому що переконані в тому, що Керч це Україна і Крим це Україна. Хоча, звичайно, ці події вони відбулися в той час, коли контролюється вся влада, фактично територія є окупованою Російською Федерацією, але ми залишаємося переконані, що це в тому числі і українські громадяни, які постраждали під час цього жахливого теракту, який стався цього року. І ще одна подія, яка пов'язана з Російською Федерацією, це захоплення українських моряків. Зокрема, наразі в полоні в Росії перебуває 23 українських офіцери, і це подія 2018 року, але ймовірніше за все, розвиток буде у 2019-му. Тому що принаймні наразі перспектив їхнього звільнення ми не бачимо. І, ну, тобто, це буде топ-тема наступного року так точно. Я думаю, що ця подія, вона взагалі як вона виникла, це дуже серйозне. Питання для розслідування, тому що ви знаєте, що ну, фактично українських моряків відправили в якості експерименту на проходження через Керченську протоку в той час, коли Росія оголосила, що вона не буде пропускати. І от той, хто приймав це рішення, це був президент Порошенко. Він був свідомий, що це може мати серйозне загострення. І те, що це таке рішення було прийнято. Це вже взагалі має бути окремо, я думаю, досліджено після виборів президента, і деякі кандидати починають прямо про це говорити. А олігарх Ігор Коломойський, який нещодавно дав велике інтерв'ю, прямо сказав, що ну це фактично як засунути руку в пащу до лева, знаючи, що він її може відкусити. Тобто, коли приймалось таке рішення, ті, хто його приймав на Банковій, вони усвідомлювали про можливе загострення, можливі наслідки. І подальший розвиток подій він теж відбувся дуже нетрадиційно в українській політиці. Попри те, що до цього протягом 4,5 років Україна мала дуже багато сторінок трагічних іловайських Дбальцевою і так далі, воєнний стан не оголошувався. Після цих подій було оголошено воєнний стан, який, до речі, добігає кінця, от якраз наприкінці року, на цьому поточному тижні, і вся країна побачила, що воєнний стан був використаний лише як політична технологія. Причому первісний задум полягав в тому, щоб ви через воєнний стан просто перенести президентські вибори. І коли парламент відмовився грати в цей сценарій, пригадайте, які були бурхливі дебати, як фактично парламент відмовився ну, підігрувати цьому. Воєнний стан дуже швидко скоротило до 10 областей, до одного місяця. І більше ми про воєнний стан практично нічого не відчули. Фактично країна не відчула а, воєнного стану, тому що в нашому житті нічого не змінилося. І я думаю, що. Взагалі, чи були ці події пов'язані логічно між собою, тобто історія в кешицькій протоці і подальше намагання проголосити воєнний стан, це має вже розслідувати в разі зміни влади нові правоохоронні органи. Тому що це виглядає фактично як намагання зманіпулювати подіями з метою відкласти президентські вибори, які провалилися, і первісний задум ще може зіграти проти чинного президента, тому що все таємне дуже швидко колись стає явним. Ну, тепер 23 українських моряка і стали фактично політичним козирем, а, в руках Російської Федерації, якщо раніше був символом Олег Сінцов, інші українські в'язні, то тепер це 23 молодих чоловіки, переважно наймолодшим з яких взагалі 19 років. Але найбільш трагічна подія цього року, яка сколихнула всі медіа і все суспільство, це смерть Катерини Гандзюк, людини, яка викривала корупцію і боролася з несправедливістю на регіональному на Херсонському рівні, і яка Побачила жахливі наслідки цієї діяльності її облили кислотою, Після чого вона провела тривалий час в реанімації та померла. І після цього ну фактично в Україні започаткувався рух, який постійно нагадує, в тому числі напряму в обличчя президенту, це запитання: а хто ж таки вбив Катерину Гандзюк? Ну і до речі, це мабуть, вперше після революції гідності, коли відбуло тобто, були напади, були напади в минулому році, в позаминулому на активістів тиснули, але вперше відбулося фактично вбивство, тому що і саме от, друзі Каті просять це називати не смертю, а саме вбивством, тому що а, вона загинула в результаті того, що на неї було здійснено напад. і... Лише Катіна смерть змусила правоохоронців активно почати розслідувати цю історію, тому що ми пам'ятаємо, як це відбувалося. Спочатку затримали не ту людину і тільки пильна увага журналістів і активістів, які змогли довести, що правоохоронці помилилися або умисно а, плутають сліди. Потім ми бачили, що до самої Катіної смерті фактично нічого не відбувалося ніяких публічних заяв, ніяких затримань, і тільки після того, як її серце зупинилося, а були був затриманий вже колишній помічник одного з народних депутатів. Я знаю, що в Херсоні і досі активно зараз проводяться допити з деякими місцевими високопосадовцями. Тому що є підстави вважати і у слідства, і у журналістів-розслідувачів, наприклад, що деякі люди, які займають ключові посади в Херсоні, можуть бути причетними до замаху, ну тобто, фактично до Катяної смерті, ну, і таке з нас має дуже просте пояснення, тому що весь 2018 рік влада не просто закривала очі на відверті агресивні дії відносно активістів, але часом організовувала ці дії. Починалося все з того, що коли. Вийшли протестувати активісти проти корупційної змови, влаштованої спеціалізованим прокурором Холодницьким, на цих активістів напали, облили їх Зеленкою. І люди, які здійснили це хуліганські дії, не просто вільно втекли. Вони зараз перебувають в розшуку, але вільно ходять по київським вулицям. І буквально нещодавно, от якраз потерпіли по цій справі, Віталій Шабунін разом зі своєю колегою Дарією Калинюк зустріли свого нападника. Прямо біля Верховної Ради на вулиці Шовковичній, вони його зняли на відео, і він собі вільно, абсолютно безкарно втік. Далі пішов, займається своїми справами, і влада просто воліє не помічати, а часом навіть підбурювати таку агресію відносно людей, які викривають корупцію, які допомагають суспільству жити в чесній державі, і щоб гроші, які громадяни платять в бюджет України, щоб вони чесно витрачалися на потреби суспільства, а не кралися черговими смотрящими або черговими корупціонерами. Ну нагадаю також, коли сталася прикра е історія, і від той же Віталій Шабунін вдарив людину, яка провокувала його. Е да, як якимись своїми діями, то от якраз справа проти Віталія Шабуніна була дуже швидко розслідувана і наразі вже знаходиться в і десь, не тільки Віталія Шабуніна, так само активісти автомайдану, які поцілили курячим яйцем в депутата. Барну вони перебувають зараз під слідством, їм теж приділяно підозри, і їм загрожує від 4 до 7 років тюремного ув'язнення. Ну і вже є обвинувачувальний акт. Наскільки я знаю, там також справа вже передана до суду, тобто вистачило кількох місяців для того, щоб все це розвідової цинічні подвійні стандарти. Якраз вони і стали символом цього року. І Катерина Гандзюк вона заплатила найвищу ціну за ці цинічні подвійні стандарти, які щотижня, щомісяця ми отримували сигнали про них. Ми в своїй програмі з тобою зазвичай обговорюємо якісь корупційні оборудки і негативні речі. Але давай в нас є підсумки року, і все ж таки Україна зробила певні кроки вперед в деяких сферах і давай ось про це поговоримо. А перед тим подивимось наш невеличкий матеріал. Серед досягнень року ми виділили створення антикорупційного суду. Саме у 2018 році було прийнято багатостраждальний закон про створення цього відомства а також стартував конкурс на посади суддів. В номінації досягнення року опинилося й надання Україні 210 американських ракет та 37 протитанкових комплексів Джавелін. Фахівці вважаються знаком підтримки наших позицій найсильнішою країною світу і єдності в боротьбі з російським агресором. Проте найбільшим досягненням історичного масштабу справедливо можна вважати надання українській єдиній православній церкві автокефалії. Отримання летальної зброї з Америки це справді досягнення цього року, і це певний результат зміни геополітичної в світі. Е, пригадайте, що попередня адміністрація, адміністрація Барака Обама, вона, попри декларативно приязне ставлення до України, летальної зброї не надавала. І це, до речі, дуже велика інтрига, чому так сталося. Ну, насправді, моє особисте відчуття. Просто сам Барак Обама, як президент, який очолював Америку за попередньої влади, він... Не мав такого відчуття, не мав пієтету, не мав якихось сантиментів відносно України, тому що він є політиком, продуктом такого після холодної війни. І тому він не розумів детально, де важлива сфера геополітичного впливу, і тому він був як такий певний пацифіст. Просто не бачив цього потреби. Це не тільки стосувалося до речі, України. Згадайте, як він анонсував воєнну операцію в Сірії, а потім її згорнув, не провівши жодної ну, жодного удару ракетного. І в цьому напевно була слабкість цієї адміністрації. Після цього відбувається зміна влади. Приходить Трамп, який з першого дня перебуває під дуже серйозним тиском, що він перебув в змові з Росією, що він є агентом Росії, що він прийшов до влади на російські гроші, що в його оточенні багато людей підкуплених росіянами і. На антитезу цьому, якраз використовуючи е, е, цю ситуацію для того, щоб за принципом Айкідо довести, що він не є російським агентом, якраз от Трамп і його адміністрація здійснила цей крок, який те довго очікувала Україна, і ми почали отримати е, американські озброєння, які нам дозволяють більш ефективно протистояти російській агресії. Ну і ще одна, як на мене, ключова подія, яка відбулася в позитивному сенсі, це рішення про створення в Україні антикорупційного суду, тому що ми з тобою дуже багато говоримо про різні корупційні схеми, наприклад, про рюкзаки Авакова, про пана Насірова, про Мартиненка, і все ж завжди впирається в те, що національне антикорупційне бюро проводить розслідування, а далі його просто ховають, десь в судах, як це відбувається з Насіровим, коли справи просто не розглядаються, не призначаються засідання. І от е, в цьому році, нарешті, наш парламент е, разом з президентом вирішив, що Україні потрібен спеціальний спеціалізований суд, який буде розглядати тільки справи хабарників і ті справи, які розслідує е, набу. Я нагадаю, що дуже дуже коротко нагадаю про історію цього створення. Ще Два роки тому президент говорив, що мовляв, навіщо Україні антикорупційний суд. Він є тільки в країнах третього світу, згадував Уганду і був категоричним противником. І тільки величезний тиск суспільства, і дуже важливу роль тут відіграли наші міжнародні партнери, тому що створення антикорсуду є вимогою міжнародного валютного фонду. Тобто, фактично я так розумію, що це відбувалося так, що говорили, поки у вас не буде антикорупційного суду, не буде е траншів, не буде кредитів. І потім якісь моменти дуже чітко це пам'ятаю. Президент буквально в один день змінив свою позицію і сказав, що це. Та головна реформа, на якій ми треба, нам треба необхідно засередитися, і в Україні має бути створений ось цей спеціалізований орган. Ну зрозуміло, тому що без антикорупційного суду він отримав дуже чіткий сигнал. Жодних грошей не прийде в Україну з боку МВФ, а без цього Україна просто чекає дефолт. Але до речі, згадуючи про Уганду, мені здається, президент помилився, тому що це був не дуже вдалий приклад. В мене є знайомий Дмитро Котляр, який працює якраз консультантом по лінії міжнародних організацій в Уганді. І в Уганді якраз і створюються антикорупційні органи. Антикорупційні інституції, але без цього тиску, який потрібен Україні, щоб це створити. Зокрема, в Уганді запроваджує систему електронних декларацій, те саме, що робила Україна. Але Україні це було знаєте, надзвичайні потуги. Цього для цього було потрібні. Було потрібно. Показати українцям цю сайте моркву, що от ви це зробите а в кінці, отримаєте моркву безвізовий режим в Уганді. Безвізовий режим з європейським союзом не загрожує. В них немає таких відносин з Європою з МВФ, але вони все одно добровільно запроваджують цю систему електронних декларацій і намагаються боротися з корупцією. Хоча звичайно, влада в Уганді є абсолютно тоталітарною авторитарною, але попри це відбувається навіть в таких країнах зміна ментальності і намагання. Боротьбу з корупцією зробити як досягнення влади, а не те, що зроблено під примусом. Ну, зрештою, в Україні антикорупційний суд запрацює лише наступного року, і є сподівання, що справи, які роками відбували, знаєте, відлежувалися в корумпованих продажних чинних судах, в тих судах вони будуть швидко розглянуті, і справедливість буде встановлена. Я так дуже стримано до цього ставлюся, тому що проблема в тому, що тут дуже важливо, щоб було прийнято політичне рішення, але знову ж таки формувати вищий антикорупційний суд наразі буде той, як... В Принципі це вже робить той самий орган. Це Вища колівкомісія суддів України, а орган, який також деякі з його членів фігурували в корупційних скандалах, і який так само не є повністю незалежним від адміністрації президента. Тому я сподіваюся, що міжнародний тиск звичайно зіграє свою роль, але я не не виключаю, що і при створенні антикорсуду будуть свої кулуарні ігри і бажання. Поставити туди потрібних лояльних до влади людей суддів, ну, поки ми чекаємо на антикорупційний суд, набагато раніше ніж він, буде інша радісна подія для багатьох українців це отримання. Підтвердження української автокефалії в церковних питаннях українське православ'я може отримати Томас, і це очікується якраз вже на початку наступного 2019 року. Насправді, це подія, мабуть, не просто року, це подія століття, тому що якраз отримання Томасу і створення православної церкви України. Я думаю, що це те, що від... точно війде в підручники історії. І коли я над цим думаю, то, насправді тут варто відзначити роль президента Порошенка, тому що ми багато його критикуємо, але в цьому питанні, варто віддати належне його завзяттю, за які він вхопився за цю тему. Хоча, до речі, він тривалий час був і, можливо, залишається вірянином московського патріархату в інтернеті, навіть багато фотографій, де він бере участь в хресному ході в одній з церков московського патріархату, але в якийсь момент... Хтось його переконав, що це дозволить йому отримати перемогу на другий термін на виборах президента, і він почав цю тему проштовхувати. Моє особисте відчуття, що ефекти цього може бути дуже неочікуваним. Тобто, суспільство може подякувати за це, але на другий термін не обрати. І коли я про це думаю, в мене така аналогія. Знаєте, от президент він. Е Міркує логікою бізнесмена, навіть будучи в політиці, вже 20 років. Він все одно бізнесмен по своїй ментальності. Він весь свій робочий час присвячує вирішенню бізнес-питань, навіть будучи президентом, може там вичитувати договори про оренду, які винаймає магазини Рошен по регіонах, і навіть боротися за зниження орендної ставки для його магазинів по регіонах, будучи президентом. І тому, звичайно, і в цих питаннях, які пов'язані з там Томасом, і так далі, він все одно займається цим підрахунками. Тому я в свою чергу теж вирішив. Якщо ми будемо цією логікою послуговуватись, то ми побачимо дуже таку просту картину, що з одного боку, от, президент, коли йде на посаду, він підписує контракт з державою. Це контракт, це його виборча програма. Він там чітко каже, я зроблю це, я зроблю це, я зроблю mm. це. Мовою е, такого традиційного бізнесу, президента там, шоколадного. Так він бере зобов'язання: я вироблю для вас, для українців, там 100 тисяч тонн шоколаду за цим контрактом, за передвиборчою програмою. А потім він каже: Ну, з цим не вийшло, але от для мене є для вас томос. тобто абсолютно інший продукт. Скажімо так, про які ми домовлялися. І, звичайно, ми будемо вдячні за цей Томас президенту. І, можливо, навіть це згодом через десятиліття зіграє е, вирішальну е, вплив на формування української нації. Але от за цим контрактом, який у нас підписаний, досягнень якраз і немає. І от цей контракт є якраз тим документом, за яким президента будуть оцінювати на наступних виборах. Тому ефект цього томосу, я думаю, може бути дуже неочікуваним для влади в гіршому сенсі, ніж вони думали, коли починали цей проєкт. Насправді вибори це те про що будуть всі говорити в 2019 році. Я думаю, саме це буде ключовою подією наступного року. І давайте подивимося про те, які ж прогнози. 31 березня 2019 року відбудуться президентські вибори. З датою визначились, а от майбутні учасники гонки за крісло глави держави не поспішають висувати свої кандидатури. Так Петро Порошенко заявив, що ще не визначився, чи балотуватиметься. Попри це, за оцінками експертів, вже розпочав активну передвиборчу кампанію. Його шанси на проходження до другого туру оцінюють 50 на 50. Проте, відповідно до соціологічних опитувань, він займе лише третє місце. Друге місце прогнозують Володимиру Зеленському так званій свіжі крові. А от перше місце за рейтингами експерти прогнозують Юлії Тимошенко з її новим курсом країни. Проте вище позначки 12% вона не підіймається. Тоді як ще 25% опитаних не визначилися з вибором. Про свої наміри піти у президенти вже втретє. Оголосив Анатолій Гриценко. Його шанси вийти в другий тур також імовірні. Як і у мера Львова Андрія Садового, який пропонує змінити та модернізувати країну. А от у єдиного кандидата від колишнього опоблоку опозиційної платформи за життя Юрія Бойко шанси вийти в другий тур мало. Підраховують фахівці. Нині його рейтинги складають 5,5%. А ось потрапити в парламент у політсили є всі шанси, стверджують політологи. Нині їм довіряють майже 7% українців. Разом з ним поповнить ряди депутатів і соратник Путіна Віктор Медведчук. Віднедавна він заявив про своє повернення у політику і вступ до партії за життя. Щодо підвищення цін на газ у наступному році питання навіть не стоїть, стверджують експерти. Цього вимагає МВФ. За оцінками експертів, вони зростуть від 18 до 30 відсотків залежно від регіонів. Президент Порошенко запевняє, що зменшити ціни на блакитне паливо можна лише за умови повернення до співпраці з Росією. А деякі експерти запевняють, що вартість газу можна знизити з умови створення дієвого цивілізованого ринку газу з прозорими умовами для всіх учасників та споживачів. А от значних стрибків валюти у 2019-му не прогнозують. Рада директорів Міжнародного валютного фонду схвалила програму допомоги стендбай для України на загальну суму 3,9 мільярда доларів. Перші 1,4 мільярда надійдуть уже найближчим часом. Експерти вважають, що новий кредит МВФ позитивно вплине на ситуацію на валютному ринку України, але різкого падіння курсу долара очікувати не слід. Оптимістичний прогноз, що курс гривні може зміцнитися навіть до 26 гривень за долар економіста Олексія Куща, якби Україна не отримала кредит, то вже до літа нас би чекав технічний дефолт, оскільки грошей у бюджеті не вистачало б на виплати за держборгом за оцінками фахівців. Довіра МВФ приваблює інших кредиторів. Ну, все, чим живуть українці, це і курс гривня до долару і ціна на газ, і зрештою, взагалі, рівень забезпечення громадян, це все зараз фактично впирається у вибори президента. От хто обереться на посаду президента, так і буде жити країна, і на сьогоднішній день є тотальна неясність, що насправді відбудеться. Ясно, тільки одне, що в другому турі буде Юлія Тимошенка. От з ким вона буде в другому турі, велика інтрига. Юлія Тимошенка, вона вже багатьма сприймається дуже серйозно. Насправді там олігархи різні. Я знаю, вони з нею ведуть переговори. Члени блоку Порошенка з оточення президента з оточенню там генпрокурора. Вони теж вже шукають підходи до Юлії Тимошенко. Ми знаємо, що Арсен Аваков, він давно вже з нею веде системні переговори про те, що вони були соратниками тривалий час. Вони не будуть там. Поліція МВС не буде втручатися у вибори на бозі президента, що вони будуть зберігати нейтралітет. А можливо, навіть в чомусь, коли побачать, що кон'юнктура вже грає на користь Тимошенка і підіграють їй як майбутньому президенту. Тобто, в цьому питанні. Ясно, що її канатура сприймається всіма. серйозно. Що, серйоз. що а от хто деякі буде великі канали, ніхто то деякі олігархи вже визначилися, не просто ведуть перемовини, а вже домовилися з Тимошенко, тому що можна відслідкувати, просто подивитися деякі українські медіа, і стає Я зрозуміло, що їхні власники домовились з Тимошенко, тому що відбувається певна редакційна політика, коли політик з'являється на цих телеканалах, коли політика не критикують на цих телеканалах. На друге місце зараз вийшов за соціологію Володимир Зеленський. Це такий певний феномен, коли суспільство вимагало зміни. Воно отримало такі зміни. За моєю інформацією, Володимир Зеленський все таки буде балотуватися в президенти, тобто це не просто якийсь розіграш, а він збирається висувати свою кандидатуру і оголосить про це ще цього року. А так само піде на парламентські вибори. І тут питання до того, наскільки Володимир Зеленський незалежний, у мене насправді очікування таке, що його багато людей недооцінюють. От моє особисте відчуття, і мій досвід спілкування. Він не є людиною, яка, знаєте, перебуває там в якомусь там вітає в хмарах, але стоїть ногами на землі, і з іншого боку, він розуміє, що той мандат довіри, який він отримує, ну це не жарти, тобто такими речами просто так не розкидаються. І він може певно міру, так з багатьох здивувати тим, що буде поводитися. Набагато серйозніше ніж від нього очікують Ну, є ще одна публічна особа, про яку говорять, що можливо він піде в президенти. Знову ж таки, це ще одна інтрига. Це Святославу Хоча, з того, що я розумію, йому, вірше за все йому його цікавлять більше парламентські вибори. І він на них буде робити ставку. Але коли їх порівнюють, говорять про те, що. А принаймні Вакарчук, він вчився за кордоном, він вчився Сполучених Штатах Америки в відомому університеті. і Що мовляв, там його готували до до якогось менеджменту державного, яким чином якісь управлінські навички він там здобув? То чи є це у Зеленського? І це найбільше питання навіть не стільки його принциповості і моральності, ну тобто, що він буде свою позицію відстоювати, скільки взагалі в можливості управляти краї. Я розкажу про свій досвід. Під час однієї з поїздок до Херсону, наприклад, минулого місяця в мене була зустріч зі студентами в Херсонському одному з університетів, і на питання, за кого ви збираєтеся голосувати, там за Тимошенко було дві руки, за Вакурчука одна, а третина аудиторії підняла руку за Зеленського. Певні соціальні групи українських громадян вони втратили віру в те, що там освіта має якесь значення для президента, що має значення якісь його там. Чистота чи не чистота його там політичних зносин в минулому з різними партнерами, от має значення лише його воля боротися за перемогу і його обіцянки побудувати справедливе суспільство. А якщо це робить людина з тотальною впізнаваністю, а в Зеленського ця впізнаваність є, відповідно за нього готові голосувати, відчуваючи в цьому певне, можливо, навіть знаєте, як з Трампом в Америці насправді це ж теж продукти цих невдоволення. невдоволення Соціально незахищених верст населення, людей, які мешкають далеко не в великих містах, а на середньому заході в штатах, куди даєте технології доходять в останню чергу. Так само і це протест. це все протест проти істеблішменту. І в даному випадку кандидат цей протест уособлює всіє, всім своїм життям, всім своїм образом, і це може бути великою неочікуваністю на цих виборах. Звичайно, залишається ще чинний президент, в якого рейтинг не є. Дуже знаєте там стабільним, але водночас у нього є зі старту голоси, які ми не враховуємо. Це адміністративний ресурс, це тюрми, це лікарні, це бюджетники, на яких будуть тиснути, щоб вони голосували за чинну владу. І це декілька відсотків якраз може бути отим Вирішення, тим бонусом, який дозволить Порошенко бути в другий тур. До речі, я з власного досвіду знаю, що Порошенко не, не, не вперше раз зможе використати цю технологію, коли він тільки в 98-му році, тобто. 20 майже один рік тому обирався в український парламент. Він тоді балотувався за Вінницькій областю в одному з мажоритарних округів, і він переміг мажоритарку з перевагою всього лише 58 голосів. Тобто його конкурент на тих мажоритарних виборах набрав всього на 58 голосів менше. І з'ясувалося, що ця невеличка перевага Порошенко була гарантована завдяки тюрмам. І виправним закладом на території його виборчого округу. там було дві дві виправних колонії, які за нього проголосували. Ну так розумію, що буде кілька кандидатів від проросійських сил. Це пан Бойко, про якого ми з тобою теж часто згадуємо, і це Олександр Вілкол. Вони представляють різні різні блоки, скажімо так, проросійських сил в Україні. От твої відчуття, які які шанси у когось з них потрапити в другий тур, я думаю, що для них багатьох буде сюрпризом те, що їхні голоси теж забере Зеленський, тому що. Якщо дивитися за регіональним розрізом його виборців, то це якраз вибори східної України, південної України. Що стосується цього розколу, який виник в таборі колишніх регіоналів, то для мене це ну, взагалі знаєте як онлайн вистава. Тому що коли я читаю коментарі Бориса Колеснікова на адресу, наприклад, Юрія Бойка, я не вірю своїм очам. тому що це не приховане хамство, це відверте глузування, і в цьому є знаєте, ну. Певна така реалія, реалі, з які, яких раніше ви не помічали. Тобто відвертий конфлікт всередині оцієї в е, минулому монолітної партії регіонів. Е, завдяки Медведчуку ми отримали консолідацію в іншому таборі, тому що е, Медведчук є по своїй природі антагоністом. Він викликає в людей негативну емоцію. і Чим більше Медведчук консолідувався з бойком, тим сильніше опоненти Стабору Ахметова виступали проти цього об'єднання. І зараз, якщо ви бачили, то навіть Росія наклала санкції на певних членів в минулому партії регіонів, нинішніх членів опозиційного блоку, як з'ясувалося, в своїй переважній більшості вони якраз і голосували проти бойка за його виключення з опозиційного блоку. І навіть один з лідерів опозиційного блоку Михайло Добкін. В Твіттері публічно так, як ви, зробив такий демарш по відношенню до Медведєва, ну прямо назвавши це як розплатою за те, що оце, це крило регіоналів голосувало проти Бойка, і тепер їх включили в російський санкційний список. Тобто, чим сильніше медвечук буде. Консолідувати з бойком цей явно проросійський електорат, тим я думаю, менше взагалі шанси для них отримати престолний результат на виборах. І тим сильніше буде розколити, і тим менше обидва табори зрештою наберуть. А це відкриє простір для нових політиків, в тому числі згаданий, наприклад, Євген Мураєв. Він зараз будує фактично з нуля теж свою партію. Я думаю, теж він буде далі розколювати виборчкам біці, але до парламенту я думаю, що з'явиться ще кілька проросійських сил в Україні. Я думаю, що наступний рік точно не буде кращим або легшим ніж 2018, Тому, мабуть, єдине, що хотілося б побажати і нам, і нашим глядачам, це зберігати попри а, все творази розум і людську гідність, і при цьому обов'язково брати участь у виборах, тому що, попри те, що пропагується теза, що не вибрані на що не впливають, що все за нас вирішили інші, що роль громадянина це просто бути німим спостерігачем за тим, як дерибання державні потоки, це не так. Раз на п'ять років, а наступного року це буде двічі. Українські громадяни отримають в свої руки зброю, якою вони можуть вплинути на те, як буде жити далі Україна. Це виборчий бюлетень і на президентських, і на парламентських виборах. Тому ми закликаємо всіх вас уважно дивитися новини, розбиратися в тому, що насправді відбувається в українській політиці. А ми будемо вам в цьому допомагати. І з вами була я, Євгенія Моторевська та Сергій Лещенко. Побачимося вже в новому році в проєкті Що це було? Гарних свят! До побачення!